Вітаю у промову! На тему того, що мова має значення і це не какая разниця, сказано вже дуже багато аргументів. Багато, але, на жаль, недостатньо. Не наводитиму аргументів, перелічу лише деякі факти з реальної історії України, з історії реальних людей. На тлі проведення штучної українізації у вересні 1928 року було затверджено нову редакцію правопису української мови, над якою працювали найкращі на той час українські мовознавці. Цей правопис отримав назву Харківський або Скрипниківка. Одразу після видання більшовики та сталінський режим оголосили його. Націоналістичним і скерованим на штучний відрив від російської мови, замисліться, як правила вживання апострофа чи м'якого знака великої букви чи кличного відмінка можуть бути буржуазно націоналістичними. За свою копітку роботу укладачі простого українського підручника зазнали переслідувань та репресій. Всеволода Ганцов. 16 років таборів. Згодом висланий до Красноярського краю. Григорій Голоскевич. 5 років позбавлення волі. Помер за нез'ясованих обставин. Сергій Єфремов. 10 років позбавлення волі. Загинув у в'язниці. Майк Йогансен. Розстріляний у в'язниці НКВС. Агатангел Кримський. Заарештований як неблагонадійний. Помер у тюремній лікарні. ОЛЕНА КОРИЛО. 8 років таборів. Подальша доля невідома. ОЛЕКСА Синявський. Убитий у в'язниці 1937 року. Микола Скрипник. СКОЇв самогубство 1933 Року. Євген Тимченко. 5 років таборів. за націоналістичні погляди. Борис Ткаченко. Розстріляний трійкою НКВС 1937 року. Микола Хвильовий. Скоїв самогубство 1933 року. Михайло Яловий. Розстріляний в урочищі Сандармох. Говоріть українською. Мова має значення.